Я тут подумав, що тревел-блогер, який не зняв відео про своє рідне місто, це те саме, що людина, яка працює і не платить податків. Тому виправляюсь. Вибач, Кременець, що ти чекав аж 5 років мого блогерства. І це відео про... Відео про те, як можна відвідати Кременець не банально. Цікавий маршрут, який допоможе вам запам'ятати Кременець не тільки через гору Бону, а ще через багато чого іншого. Погнали! Кременець – чудове невеличке містечко, розташоване в одноіменних горах Кременецьких. І тут постає питання, як відвідати це місто? Я думаю, сумнівів ніяких немає. Якщо це гори, то це має бути трекінг. Пішечки, ставте свої драндулетики, металічних коханок і вперед дивитися на це чудове місце. Я зараз знаходжусь в підніжжі гори Дівочі Скелі. Яка розташована прямо неподалік автовокзалу. Тому якщо ви приїхали сюди автобусом, я раджу почати свій маршрут прямо з неї. В підніжжі цієї гори знаходиться крейдяний кар'єр, прямо біля нього крейдяний завод, мальовниче таке місце. Але зараз наша ціль – це вершина гори Дівочі Скелі. Ти ви будете по такій лісовій доріжці, і коли ви дійдете до перехрестя, де будуть пересікатися 5 стежок, і буде вести стежка наверх до гори. От ідіть по цій стежці наверх до гори, і ви вийдете прямо на Дівочі Скелі. Всього 20 хвилин, і ви попадаєте на таку гору, яка встеляна такими от камінчиками. І вам залишається пройти кілька метрів, і ви вже будете дивитися панораму Кременця. Коли ви чуєте про Кременець і Кременецькі гори, я вам раджу розпочинати маршрут саме з цієї гори. Скелястий обрив, біля якого ходить повно легенд, ніби тут колись дівчата скинулися з цих скель, щоб не попасти в лапи монголо-татарських загарбників. Хоча в Кременці є місця, де можна поїсти смачно, але я раджу, піднімаючись на цю гору, взяти з собою якісь бутерброди, сендвічі. Це буде ваш найунікальніший сніданок. Ну і наступна точка нашого маршруту – це та точка, про яку всі знають, яку асоціюють з Кременцем. Це замкова гора, гора Бона. І он вона в нас по горизонту. І до неї ми якраз підемо теж пішки, тому що по маршруту в нас дуже багато цікавого. Спускався я зовсім іншою дорогою. На тому перехресті я пішов не по дорозі назад, а просто спустився стежкою вниз. І вийду я зараз на дорогу, яка мене заведе прямо до центру міста, де я вийду на гору Бона. Ми наближаємося до центру міста, і тут є для любителів архітектури і паломників. Якщо чесно, не думав, що буду в туристичних цілях бігати по кладовищах і ще знімати на них відео. Але таке воно багатогранне моє місто, що довелося. І аж двічі за день. До речі, це єврейське кладовище, йому 500 років. І воно одне з найстаріших і найбільш збережених єврейських кладовищ в Європі. І це єдине місце в Кременці, яке нагадує про те, що колись тут жило багато євреїв. Пишуть, що до війни їх налічувало близько 8 тисяч. Але під час Другої світової всіх було знищено нацистами. І для любителів музеїв навіть є теж, що відвідати. Тут є цікавий краєзнавчий музей. У Кременця є своя брендова страва і називається вона гречані вареники. Я читав відгуки в інтернеті, що її готують в дуже багатьох закладах. Я знайшов отакі зі шкварками і сметанкою. Це гречані вареники з сиром. Дуже смачні. В Україні є дві популярні страви. Це гречка і вареники. А це така комбінація гречки з варениками. Це дуже класно, коли кожне місто має якийсь свій унікальний рецепт чи свою страву. Тому що туристи, коли їдуть відвідувати це місто, дивляться не тільки на його об'єкти, а ще смакують цікаві брендові смаки цього міста. І це дуже круто. Так що приїжджайте в Кременець і шукайте свої гречані вареники. Ми для цього відео спеціально зробимо сторінку. На цій сторінці розмістимо заклади харчування, готелі, де ви зможете поселитися, і всі місця, де ви зможете скуштувати гречані вареники.
Люба, випишіть гості. Для співставлення гречані вареники можна поспробувати не тільки в ресторані. От є тут таке бістро напівфабрикати, і вони тут продають заморожені гречані вареники. Два рази дешевше, ніж в ресторані, можна зайти і вам зварять прямо на місці. Двадцять хвилин, і я в центрі Кременця, прямо під замковою горою, до Горебона. Тут є скорочений підйом, яким буду йти я, і є, звичайно, загальний підйом, там дорога, якщо ви на автомобілі, можете і виїхати на автомобілі. А так як в мене сьогодні трекінг по місту Кременець, то я піду скороченою дорогою, більш крутішою стежкою. Це займе десь в мене 15 хвилин, і я вже буду на вершині. Знову ж таки, дорога, яка веде в нас вверх. Можете продовжити свій шлях нормальною дорогою, або піти стрімко вверх по цьому рівчачку. Скоротите, буде дуже швидко, але дуже круто. Вон вони видніються вже, стіни Кременецького замку. Що скажете, подобається Кременець? Пінкне. А звідки ви приїхали? З Польщі. А з якого міста? Любельське. Любельське і з Надможа. Ого. І от я на тій самій горі, яка тягне туристів Кременець. Це замкова гора, її ще називають гора Бона. Вона, бачите, зруйнована, бо після того, як її взяли козаки, її більше ніхто не відбудовував. Колись навіть хотіли тут, на цій горі, уявляєте, вирити колодязь. Його можна побачити там за моєю спиною, є ніби початок цієї роботи. Вирили вони дуже багато, але так до води й не докупалися. Це перше, що мені згадується про замкову гору. А взагалі такі об'єкти потрібно відвідувати сам всякими екскурсоводами, брати помічників, які вам розкажуть, покажуть, що там за одна вежа, за друга вежа, для чого це, для того інше. Гора Бона – це улюблене місце поляків, їх тут можна зустріти постійно. І вони від цієї гори в захваті. Я під огромним враженням. Так? А іле коштує така? Іле коштує така вечірка? До Кременця. Це екскурсія, так? Екскурсія 7 днів із Варшави. Це було так 1400. Зазвичай туристи приїжджають на Бону і обходять її по цій стежечці навколо цих укріплень, мурів. Дівочі скелі. З яких? Я тільки що сюди прийшов. Можете собі похлопати, якщо ви теж так зробили. З однієї гори ви перебралися на іншу. Гора дуже має унікальне положення, і взяти її було дуже важко. Але це змогли зробити наші українські козаки. Багато з тих козаків загинуло, і вони поховані на П'ятницькому кладовищі, яке теж знаходиться в Кременці, яке теж можна відвідати. Це ще один цвинтар, на якому я побував під час прогулянки Кременцем. Йому теж 500 років, але він козацький. І тут ви побачите масивні кам'яні хрести з невеликим пам'ятником козакам. Ми після гори Бони відправимося далі на кременецькі трампліни. А он якраз ті трампліни, до яких ми зараз підемо. Покидаємо ми Бону по стежечці. Тут є така стежечка, знизу дорога веде. Йдемо в сторону трамплінів, вже по тій дорозі, по якій їздять автомобілі. Пішохідні маршрути по містах відрізняються від автомобільних тим, що ви можете вдивлятися в деталі. По пішохідному маршруті Кременець, здавалось би, нічого цікавого не мало бути, але ви можете подивитися на музичну школу, подивитися на будинки, на архітектуру, на споруди. Їх тут дуже-дуже багато цікавих. Вони старенькі, правда, не дуже гарно виглядають, але це придає якоїсь такої старовинності цьому місту, і його ще цікавіше відвідувати. Зараз я проходжу біля мура педагогічного закладу. Дивишся на цей мур і думаєш, природа переможе його, чи він природу? Це ж цікаво і унікально. Місцями з нього ростуть рослини, такий все обвалюється, такий колір ржавчини. І по цій дорозі є дуже багато цікавих пам'яток, які можна теж зайти. Наприклад, я підходжу зараз до музею Словацького, це теж такий видатний діяч. Зараз тут йому побудували поляки музей, відновили. І тут бачите, скільки туристів до нього приходить, поляки в основному приїжджають. А це кременецькі трампліни. Теж свого роду дуже унікальний об'єкт, тому що в Україні таких дуже-дуже мало. Здається, в трьох містах тільки є
На них, правда, не вистачає фінансування, вони тут просто занепадають. Тримаються зазвичай на ентузіазмі тих, хто тут катається і вчиться, і готується до різного роду змагань. Кременець завжди приймав участь в таких змаганнях. Ну і чим унікальний цей об'єкт? Тим, що тут можна вийти, в принципі, подивитися з висоти. Там є ще менший один трамплін, там є будинок сторожа. Добрий день. Може відкрити, показати роздягальну і те, в яких умовах наші спортсмени тренуються і розвиваються. Такими умовами золоті медалі важко здобувати. Зараз я направляюся в дуже цікавий унікальний дворик в Кременці. По дорозі з трамплінів я зайшов в ботанічний сад. Так, в Кременці є ще навіть ботанічний сайт, і для любителів ботаніки теж є чим зайнятися. Дуже багато різних рослин, квітів. Ну, правда, зараз така пора, що вже все повідцвітало, кажуть, більше зелень, чим квіточки. Але якщо ще зустрінете когось, хто вам розкаже, то я думаю, тут буде дуже цікаво прогулятися. Отакий от у нас тут багатий Кременець. А це для мене символічна будівля. Вона вам може трапитися по дорозі біля ботанічного саду. Привіт ліцеїстам! А цей милий дворик – це дворик величезного архітектурного комплексу єзуїтський колегіум, який ви будете бачити, подорожуючи по Кременцю. І з Бони його видно, і просто гуляючи в центрі міста. Цей дворик, він захований всередині за храмом, який красується посеред міста. Такий тихий, спокійний, з арочками, тут є бібліотека, клумбочка ця гарненька і тишина. І тільки іноді дзвони цього храму дають про себе знати і порушують цю тишину. Тут, якщо голосно говорити, тут ви почуєте самі себе, бо тут відбивається звук від цих будівель і створюється ехо. Такі цікаві кольори стін придадуть вам шарму у вашому інстаграм-аккаунті. По сусідству цього дворика знаходиться ще один дворик, дворик педагогічної академії. Там теж дуже гарно і туди теж ви можете заскочити. Нам треба рухатись далі. Нас ще чекає спуск з санної траси. Це буде ізюминка на нашому кременецькому тортику. Де поселитися в Кременці? В Кременці є дуже багато цікавих місць, готелів. Наприклад, в центрі є під Боною готель, по дорозі до центру розміщено кілька готелів. Тут є особливий ще такий варіант під лісом, недалеко розташований Кременецький кар'єр. На території цього комплексу таке миле подвір'я, є ставочок, цікава така територія. Ну і на п'ятому поверсі готеля є ресторанний комплекс з панорамним виглядом. А також особливе розташування цього готеля тим, що тут неподалік знаходиться санна траса, до якої ми зараз якраз і направляємось. В Кременці є унікальна можливість спуститися на санній трасі. Тільки одна єдина санна траса, яка є на території України, і вона в Кременці. Не була давно мрія з'їхати з цієї траси, і я її втілив в життя. До речі, повну відеоінструкцію, як з'їхати на санках в Кременці з контактами людей, дивіться в наступному відео. Там буде повний огляд і спуск санної траси. Це дуже круто, мені дуже сподобалося. Я раджу всім спробувати це хоча б раз в житті. Санки літом, зимою в Кременці, це просто супер, крутяк. Рекомендую, приїжджайте. Недорого, екстремально і круто. Ну і наостанок, хочеться додати. На Кременець, та й не тільки на Кременець, люблять говорити там маленька Швейцарія, маленька Австрія і ще 100-500 варіантів. Але погодьтеся, не хочеться бути чиєюсь маленькою копією. От знаєте, коли в людини будуть гроші, і вона буде вирішувати, куди їй поїхати, в справжню Швейцарію чи маленьку, то вона, звичайно, вибере справжню. Тому давайте називати своє місто унікальний і неповторний Кременець, бо він дійсно один такий на світі. Тоді люди будуть хотіти сюди їхати через його неповторність, а не через те, що він схожий на якесь інше відоме місце. Будуть додавати його в свої маршрути поряд з швейцарями, а не як альтернативу швейцарям. Хочеться, щоб це місто стояло в планах у кожного мандрівника України і не тільки. Хай там швейцарці свої села називають маленькими кременцями, а ми будемо самодостатніми і великими, а не маленькими копіями європейських країн чи міст. Підписуйтесь на канал, розповсюджуйте це відео, щоб про Кременець дізналося більше людей.